Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Христос Воскрес! Гарячі великодні вітання передаю всім шанувальникам літератури та книголюбам, оскільки ми досі перебуваємо у святковому періоді великодньому. Тому сьогодні хочеться всім побажати щастя, добра, любові і всіх Господніх благ. А в нашій нинішній програмі ми будемо не лише знайомитися із літературними новинками та цікавими книгами, які з'явилися завдяки видавництву «Навчальна книга Богдан», а ще зустрінемося із дітками, котрі добре знають традиції українського Великодня. У початковій школі навчальна дисципліна читання може для кожної дитини видатися пізнавальним, багатим і, головне, цікавим процесом. Це доводить і відповідне видання, яке називається «Пізнавальне читання». У цій книзі запропоновані тексти, і після них вміщені вправи, тому після прочитання тексту можна обговорити його зміст. І до цієї книги ще додаються методичні рекомендації. У навчальному процесі чудово допомагають різні довідники, тому навіть першокласники вже можуть мати свій перший довідник. І тут запропонована інформація із тих навчальних дисциплін, які вивчаються у першому класі. Вивчення англійської мови в початковій школі справді буде процесом цікавим та багатогранним завдяки виданню «Мій перший англійський альбом». Цей альбом можна підписати англійською мовою. І також в цьому виданні вміщений країнознавчий матеріал, нові лексичні одиниці та опорні поняття граматики. Ну і для відповідного віку є відповідні словники. А для учнів початкової школи чудово підходить англо-український, українсько-англійський словник. Тут вміщено понад 6 тисяч слів та виразів. Справжнім книжковим другом для учня початкової школи стане словник, назва якого «Мій перший англо-український, українсько-англійський ілюстрований словник з прикладами». У початковій школі і, головне, у першому класі під час вивчення навчальних дисциплін чудово допомагає наочність. До наочності тепер належить і видання «Картки для розвитку мовлення учнів», яке називається «Навчання грамоти». І в цьому матеріалі запропоновані різні ілюстрації, і після них вміщені завдання для того, щоб обговорити конкретну ілюстрацію. Дошкільнята і першокласники намагаються вивчити якнайбільше різних слів, тобто збагатити свій словниковий запас, і тому дітки можуть нові слова записувати у «Мій словничок», який призначений для учнів 1-4 класів. Ну і зрозуміло, що весною буяє навколишня природа і починають гудіти бджоли. Тому для всіх, хто цікавляться бджолами, існує відповідне видання, яке називається «Медова читанка». У цій книжці діти можуть знайти віршики, також прозові твори, цікаву пізнавальну інформацію, навіть розмальовки та кросворди про цих невтомних трудівниць. А для дорослих існує книга «Пасіка на присадибній ділянці». Вона розповідає про те, як потрібно доглядати за бджолами та використовувати їхні продукти. Під час навчального процесу на занятті з української мови у 2, 3 та 4 класах можна застосовувати видання «Українська мова. Словникові диктанти». І тут запропоновані різні види диктантів – навчальні, попереджувальні, тренувальні та інші. Батькам, вчителям, вихователям та всім дітям корисною буде і книга «Божу іску в дитячі серця», де запропоновані приклади виховних заходів. І ці виховні заходи присвячені головно святам релігійного характеру. Пізнавальні, оригінальні, морально досконалі і, головне, цікаві віршики ми можемо знайти у новинці, назва якої «Маленькі вірші для дитячої душі». Поєднувати математику можна із художньою літературою. Це доводить і видання 1-2-3. Тут запропоновані дитячі віршики на цифри і навіть на додавання, віднімання, множення та ділення. Заглибитися у такі багатогранні традиції українського народу можуть всі охочі і за посередництвом книги «Символи та обереги двору нашого». Тут запропоновані оповідання, казки, легенди, вірші, прислів'я та приказки та інші твори. А пізнати відвічні символи українства і переконатись у тому, якою багатою є українська мова, діткам допоможуть видання «Мала і велика Україна» та «Букварикова світлиця».
В унікальному розмаїті літератури є і книги, які допомагають підготувати дитину до навчання у школі. До цих книг належить і новинка «Ваша дитина йде до школи». Це поради батькам майбутніх першокласників. Ну, а ті дітки, котрі ще не навчаються у початковій школі, можуть теж для себе влаштувати справжнє свято за посередництвом розмальовок. Серед цих розмальовок є і «Мудра мишка», тобто не лише розмальовка, але й цікава поетична історія про цю тваринку. Яке ж життя без казок. Тому тепер дітки можуть уже звернутися і до новинки. Такої книжечки відомого англійського письменника Рюдьярда Кіплінга «Казочка про слонення». Рюдьярд Кіплінг переважно відомий як творець славетного твору «Мауглі». Проте тепер уже можна скористатися і новинкою «Казки на всі смаки». У цій книжці публікуються історії Рюдьярда Кіплінга, тобто вибрана проза та вірші. А дорослі читачі можуть почерпнути поетичні твори Рюдьярда Кіплінга у книзі, яка називається «Межечасся». Розвивати дитячу уяву, фантазію та збагачувати словниковий запас дітей чудово допомагають віршики. А знайти приклади яскравих дитячих віршиків про свійських тварин ми можемо у книжечці «Кого півник розбудив». Знайти приклади дотепних, цікавих та оригінальних віршів, деякі з яких чудово підходять хлопчикам, а деякі для дівчат, ми можемо у поетичній збірці «Вірші хлоп'ячі та дівчачі». Щоб переконатись у тому, наскільки важливими у нашому житті є морально-етичні цінності, достатньо прочитати історії відомого українського педагога Костянтина Ушинського, котрі вміщені у збірці казок та оповідань для дітей під назвою «Чотири бажання». Звичайно, існують відповідні видання і для тих, котрі полюбляють подорожі різними екзотичними світами і котрі не бояться зустрічатися віч-навіч із негативними персонажами. До цих книг належить історія Наталії Дев'ятко «Скарби примарних островів», яка існує у двох книгах «Карта і компас» та «Кохана пустельного вітру». І обов'язково варто прислухатися до порад відомих людей. Настанови юнацтва ми можемо знайти і в творчості письменника Абдурахмана Джамі у його книзі «Історії» під назвою «Весняний сад». Мудрість українських віків закодована у відомій історії Миколи Гоголя «Тарас Бульба». І тому перечитати цю історію ще раз ми можемо за посередництвом нового ілюстрованого видання. А насолоджуватися динамічними та психологічними новелами тернопільського письменника Богдана Мельничука ми можемо у збірці новел «Портрет близька в різних інтер'єрах». Перу відомого тернопільського письменника Петра Сороки належать дві повісті футбольної тематики, і вміщені вони у книзі «Мій ворог Хасан». І цікаво, що одна із цих повістей є реальною, а інша – надреальною. А про перипетії життя українського заробітчанина розповідає роман-трилогія Лесі Білик «Душі в екзилі». Нові повісті та оповідання соціальної тематики відома письменниця Ніна Фіалко пропонує читачам у своїй книзі «Гніздо для зозулі». Дізнатися, якими складними бувають колізії життя остарбайтера, переконатись у тому, наскільки часто у людині трагічне пов'язане зі щасливим, ми можемо, прочитавши роман Роксолани Сьоме «Вакації у Таргенмюнде». Про зраду і прощення, про спокуси і кару, про справжню любов ми можемо прочитати і в романі Світлани Талан «Мої любі зрадники». Про пригоди, які справді тамують дихання, і навіть про те, якими різноманітними бувають перипетії людської долі, розповідає і роман Діни Рубіної «Біла голубка Кордови». Знайти приклади поезії, яка розповідає про любов до рідного краю, про героїчну його історію, ми можемо у творчості поета Романа Лубківського і, зокрема, у його поетичній збірці «Подільський карп». «Життєва мудрість» – така назва книги, яку важко назвати посібником з англійської мови, оскільки тут запропоновані вислови відомих людей, які подані українською та англійською мовами. Крім цих висловів, тут ще вміщені вправи та багато нових лексичних одиниць, які допоможуть у збагаченні словникового запасу. Український Великдень – це веселе, колоритне свято з давніми традиціями та пишними обрядами. І хоч свято Воскресіння Господнього вже минуло, ми досі перебуваємо у пасхальному часі. А щоб підсилити ваш великодній настрій, у Дім книги завітали учні Тернопільської школи-колегіуму патріарха Йосифа Сліпого, котрі зустріли цьогорічний Великдень справді по-українськи. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, день зелень.
понад міста, понад села, надійшла весна весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм ягілок. Що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. На вас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати. Христос воскрес! Христос воскрес! В нашім селі на горбочку хака стоїть церква у віночку. Полонені навчить діти у хака, стоять старші, ходять діти у хлопці і дівчата у хака. Українські соколя та ух. Ви, дівчата, не сумуйте у ха-ха, а й в очку виводжайте ух. Щоби голос не розвився у ха-ха, по діброві розселився ух. Дітки, ви сьогодні завітали у Дім книги, щоб всіх наші глядачі привітати із світлим праздником Христового Воскресіння. Що ви хочете побажати всім нашим глядачам, всім українцям? Я бажаю різнокольорових яєць, важкого кошика і щоб всі гарно провели Великдень. Я бажаю, щоб всі були в гарному колі сім'ї, щоб гарно провели Великдень і щоб гарно поїли. А я бажаю здоров'я всім українцям і щоб вони провели гарно Великдень. Всім яскравого Великдня і щоб всі дуже гарно провели Великдень. Смачної Пасхи і щоб всі жили добре. Бажаю, щоб українці жили щасливо і достатньо. Христос воскрес! Надіюся, щирі дитячі усмішки та святковий настрій нашої програми потішили ваші серця і додали вам життєвої енергії. Таку ж радість та енергію додають, звичайно ж, хороші книги. Тому мені залишається побажати вам цікавого, пізнавального і, головне, корисного дозвілля з книгами. А з побажаннями добра, злагоди та любові я прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.